Брат арбітрів сьогодні Іван Вишивний та Ігор Козурі з Халупа. Подивіться, який зараз момент у його виконанні. Дуже класно. Тобто найкраще наразі показники саме в соцсервері ту. Також той факт, що прихоплений зараз класний момент. Арчаков на ударній позиції. Арчаков пробиває. Чаков, запитання вперед, момент такий хороший, може бути удар по воротах від Кондратюка, але Кондратюк є хоче. Не каміч. Ось, виконуйте простріл, удар! Один нуль. Халупа прислась вперед, Халупа пробиває. Романів. Романів на дальній позиції. Романів пробиває. Класний сейв від Бродюка. Романів. Кондратюк, Кондратюк на дальній позиції. Кондратюк. Зараз можна пробивати. Сейв, який від Григорчука. Подивіться. Зараз Крушеницький. Крушеницький йде вперед. Крушеницький підбирає з нього м'яча. Арчаков. Арчаков зміщений до центру від нього, удар по воротах. Удар по воротах, і що м'яч залітає зараз до сітки. Знову Арчаков. Наразі завдяки дублю від Данила Артюша. Інтеліас у зонах кольорах сьогодні виступають такі комплектації. У воротах номер перший Михайло Бродюк, по лівій четвертий Андрій Марченко, номер п'ятий Михайло Даниканович, номер восьмий Дмитро Дубик. Номер момент такий Крушеницький, подивіться, яка боротьба зараз точиться на майданчику. Пробиває з острого кута, зараз ривається. Прихоплення, порожні ворота, подивіться, який момент. Арчаков забиває. 3-0 рахунок у цій грі стає. Обрізка на рівному місці. Обрізки таких, яких команда припускається. Бродюк зараз витягає. Ну, зараз ніхто його не зустрічає. Передачу дає Платонова. Петрик. Важливо, подивіться, що витворяє зараз у цій ситуації Миськів. Як же класно проходить він Петрика. 4-0 робить. Удар зараз від Романєва. Прихоплення. Арчаков! Влучає Арчаков. 5-0. Рахунок у цій грі стає. Інтеліас. Романів. Романів пробиває. Це надто пізно. Арчаков. Арчаков просувається у воріт. Арчаков. Можна передачу віддавати. Передачу віддає Арчаков. Антоняк. Перехоплення. Арчаков зараз що не влучає. Лічник сантиметрів.